7 грудня на календарі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Бюджет Ужгорода – спільне обговорення. Відремонтовані дороги, освоїли субвенційні кошти, будують каналізацію, потрібні роботи. Вартість продуктів харчування, порівняльні ціни, екскурсія дендропарком – ближче до природи. Шокуюче вбивство у ЧОПі. Чоловіка зарізали і, зв'язавши ноги, напівоголеного витягли з квартири на вулицю. Тіло на подвір'ї перед будинком виявив випадковий перехожий, який викликав поліцейських. Деталі жахливого злочину в сюжеті наших журналістів. Напівоголене тіло молодого чоловіка лежало прямо посеред вулиці під триповерхівкою. Підійшовши ближче, видно, тіло закривавлене та бездиханне. Таку картину днями побачили поліцейські спільного наряду поліції охорони Закарпаття та Ужгородського районного відділу поліції у місті ЧОП. Повідомлення на лінію 102 надійшло о 9:45. Кликав по допомогу житель ЧОПу, який і розповів про ймовірний труп посеред вулиці. Поліцейські виїхали на спрацювання і, на жаль, заявник не помилився. Чоловік був мертвим. Невідомий у джинсах сірого кольору та шкарпетках без взуття, а на шиї біла ганчірка із плямами бурого кольору. Ноги зв'язані так само білою ганчіркою. І від трупу помітні сліди волочіння із плямами, вочевидь, крові, які тяглися аж до однієї з квартир будинку. Поліцейські пішли слідами, зайшли до квартири, де виявили чоловіка та жінку. У місті ЧОП нам надійшло повідомлення по спецсигналу 102 про те, що особа лежить бездиханною по вулиці Молодіжна, 10. Прибувши на місце події, ми оглянули місце події, особа була побитою, дійсно бездиханною. Кривові сліди, які привели на квартиру. Дійшовши до квартири, було двоє підозрюваних людей, яких ми відразу ж затримали і передали слідчим. Наразі на даному місці проводяться слідчі дії. Підозрюваних затримали та доставили до відділку поліції. На місце прибули слідчі. По приїзду встановили мертвий 50-річний житель Мукачівського району, який тимчасово проживав у згаданій квартирі. Попереднім оглядом судово-медичного експерта виявлено ножове проникаюче поранення в область грудної клітки зверху зліва. У квартирі виявлено кілька пляшок з-під спиртного, суцільний безлад. Обставини смерті вивчають слідчі. По даному факту розпочато кримінальне провадження за статтею 115 – вбивство. Через критичну ситуацію з виплатами заробітних плат працівникам освітньої сфери в гірських районах Закарпаття народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко звернулись до Володимира Гройсмана. В зверненні депутати просять терміново вирішити проблему. Нагадаю, з вересня не отримали заробітну плату працівники освітньої галузі за виключенням педагогічних кадрів у Воловецькому, Міжгірському та Хуському районах. А в Бергівському, Виноградівському, Тячівському без зарплат люди вже 2 місяці. Така критична ситуація склалась через відсутність коштів у місцевих бюджетах. Станом на 5 грудня кошти стабілізаційної дотації в область так і не надійшли. У запиті, направленому до прем'єр-міністра, йдеться, у місцевих бюджетах ресурси вичерпані і вирішити питання без грошових надходжень з державного бюджету нема можливості. Люди, які місяцями не отримують зарплату, на межі виживання, обурені бездіяльністю влади як місцевої, так і центральної. І їх обурення з кожним днем лише зростає. Народні депутати звертаються з проханням вжити всіх необхідних заходів для прискорення надходження передбаченого для області ресурсу на виплату заробітної плати. Вийшли на протест. На Воловеччині люди перекрили дорогу через невиплату заробітних плат працівникам бюджетних установ. Кажуть, до таких радикальних кроків вдатись були змушені, адже вже не один місяць держава їм боргує їх зароблені гроші. Зараз наші кореспонденти працюють на місці події, тож більше інформації про акцію протесту дивіться вже в завтрашньому випуску новин. Верховна Рада переглянула бюджетний кодекс. Депутати підтримали в цілому законопроект про внесення змін до бюджетного кодексу України. За документ проголосувало 265 парламентарів. Серед внесених поправок до другого читання – ряд змін в порядок фінансування закладів освіти та медицини. Законопроект пропонує надати місцевим бюджетам додаткову дотацію на видатки по утриманню установ освіти та охорони здоров'я. Також передбачається вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів та усунення диспропорцій, які виникають в процесі об'єднання територіальних громад. Також планується перегляд загальних підходів до розподілу освітньої субвенції між місцевими бюджетами і визначення фінансового нормативу бюджетної забезпеченості, що використовується для розподілу освітньої субвенції.
В Україні створили службу якості освіти. Цей орган централізовано відповідатиме за дотримання якості освіти та освітніх стандартів. Відповідне рішення було прийнято 6 грудня під час засідання уряду. Нова структура засновується на базі Державної інспекції навчальних закладів. Вона матиме ширші повноваження, а також буде представлена на регіональному рівні через спеціальні відділення. В Україні планується створити до 2020 року додатково понад 96 тисяч місць в дитсадках. Про це повідомила міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. За словами міністра, це дозволить не просто ліквідувати черги, а й забезпечити нормальну завантаженість груп у дошкільних закладах. Міністр розповіла, що на 1 січня 2016 року у черзі до дитячих садочків перебувало 90 тисяч дітей. Зараз цей показник становить у цілому по країні 113 дітей на 100 місць. З нового року дороги державного значення на Закарпатті переходять у повне підпорядкування служби автомобільних доріг. Таке рішення прийнято у відповідності зі змінами в законодавстві, які прийняла Верховна Рада України. Список доріг державного значення в Закарпатській області протяжністю 921 кілометр затверджений постановою Кабміну. Відтак вся відповідальність за стан дорожнього покриття, ремонт, підсипку, снігоочищення, затори на перевалах тощо лягає на службу автомобільних доріг. Президент внесе до парламенту свій законопроект про Вищий антикорупційний суд, у разі якщо депутати не представлять відповідні пропозиції до початку наступного тижня. Глава держави додає, це було продиктовано бажанням створити максимально сприятливі умови для ухвалення відповідного закону. Президент також звернувся до народних депутатів із проханням зняти з порядку денного старий законопроект про антикорупційні суди, як це рекомендувала Венеціанська комісія, і відкрити простір для розгляду нового проекту. В обласному центрі обговорювали проект бюджету міста на 2018 рік. Керівництво міської ради за участі фінансового департаменту зустрілись з головними розпорядниками коштів, а саме представниками галузі освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, а також громадськістю. Тож, яким буде майбутній бюджет Ужгорода, розкажуть наші журналісти. Проект бюджету обласного центру Закарпаття вже третій тиждень оприлюднений на офіційному сайті міської ради. Керівництво міста ініціювало зустріч із головними розпорядниками коштів задля оприлюднення показників бюджету на наступний рік. Ну, хочеться все зробити, ви розумієте, і багато чого ми робимо. Щось ми встигаємо, щось ми не встигаємо. Є і об'єктивні, і суб'єктивні причини, але наша діяльність направлена максимально на це, щоб покращити імідж міста, покращити благоустрій міста. Для керівників освітніх закладів міста, медиків, а також всіх охочих ужгородців, які відвідали захід, головний фінансист міста оприлюднила показники проекту бюджету на наступний рік. Зокрема, в ньому левова частка видатків залишається за освітою та охороною здоров'я. Через те, що доходи в повній мірі не покривають ці видатки, наразі міською владою ще не прийнято декілька програм, які потребують фінансування. Однак фінансисти покладають надію на перевиконання показників нинішнього бюджету, гроші від яких будуть перерозподілені в наступному році. Згідно запитів головних розпорядників коштів, що стосується захищених статей і також програм по підрахунках і дохідної частини, і зауважую тих програм, які вже прийняті, бо є ще програми, які тільки будуть прийматися, значить, у нас за попередніми розрахунками податки, допустимо, видатки бюджету складуть, скажімо, в районі 1 200 000, а доходи в нас складуть тільки 733 000. Я маю на увазі без субвенцій, чисті податки і збори. Незважаючи на реформу охорони здоров'я та її прописні статті, керівництво міста впевнене, фінансування її первинної ланки в наступному році ляже на місцеві бюджети. Попередньо кошти з місцевих бюджетів повинні були йти тільки на розрахунки за комунальні послуги. Однак наразі ситуація ще зовсім не зрозуміла, а тому Ужгород заздалегідь підготувався. Чи ми впевнені в тому, що первинну ланку ми змушені фінансувати із 9 амбулаторій, які є робочі в місті Ужгороді, 7 вже відремонтовані від початку до кінця, починаючи від системи опалення, закінчуючи внутрішнім ремонтом. Залишилися дві, ми з певністю можемо сказати, що ці дві на наступний рік будуть профінансовані і відремонтовані.
Майбутній проект бюджету із всіма критичними зауваженнями найближчим часом буде розглянутий на виконавчому комітеті, а вже 21 грудня на сесії міської ради. Однак головний фінансовий документ міста не буде остаточний та коригуватиметься після ухвалення Верховної ради державного бюджету України. Закарпатці боргують за газ 768,5 мільйони гривень, заводи 62,5 мільйони, за утримання будинків 44,5 мільйони гривень. Рівень оплати населенням житлово-комунальних послуг по області склав 86,2%, що на 18% більше, ніж за відповідний період 2016-го. Зменшенню заборгованості населення за житлово-комунальні послуги перед підприємствами, що їх надають, сприяють договори з реструктуризації боргу. З початку року було укладено 732 договори з підприємствами тепло-, воду- та газопостачання на загальну суму майже 4 мільйони гривень. Профільний комітет Верховної Ради підтримав законопроект щодо посилення державних гарантій для гірських та високогірних населених пунктів. Проект закону підтриманий представниками усіх фракцій та груп в парламенті. Законодавчою ініціативою уточнюється поняття гірських та високогірних населених пунктів. Також пропонується збільшити тарифні ставки для працівників медичних, освітніх закладів, закладів культури та інших бюджетних установ, які розташовані на території таких населених пунктів, на 25% для гірських та 50% для високогірних. Крім того, важливо, що прийняття законопроекту дозволить зберегти медичні, освітні та культурні заклади в цих місцях. На КП «Водоканал Ужгород» загинула людина. До правоохоронців надійшло повідомлення про нещасний випадок на комунальному підприємстві. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Як повідомили у відділі комунікації Головного управління Нацполіції Закарпатської області, загиблий 57-річний мешканець села Руські Комарівці Ужгородського району. Чоловік впав з висоти 8-10 метрів під час виконання робіт на висоті. Наразі розпочато кримінальне провадження за статтею 271 Кримінального кодексу України – порушення вимог законодавства про охорону праці. Застарілі каналізаційні мережі або ж їх відсутність – болюча тема для багатьох населених пунктів краю. Втім, аби мережу модернізувати або ж провести наново, потрібні немалі кошти, яких, як правило, в місцевих бюджетах не вистачає. В Іршаві ці роботи вирішили робити поетапно. Зараз тут проводять каналізацію на вулиці Тітова. Більше про те, як тривають роботи, дивіться у наступному матеріалі. Вулиця Тітова в Іршаві сьогодні виглядає не найкраще. Розриті узбіччя, масивна робоча техніка та болото. Ні пройти, ні проїхати. Тут проводять каналізацію. Це більше кілометра каналізаційних мереж. На сьогоднішній день прокопано приблизно і укладено приблизно 500 метрів. Трудність заключається в тому, що це у нас умовно, можна сказати, об'їзна вулиця міста Іршави, і значна частина автотранспорту, яка їде з Броду в напрямку Сільця, вона інколи не їде через центр міста, а їде якраз по цій об'їзній вулиці. Тобто вона досить загружена, Ніколаєва, Тітова, Севастянова, і тому і звідси відповідна складність виготовлення цієї каналізації. Міська рада домовилася з підрядником, виноградівським підприємством, про прокладення щодня 50 метрів каналізації. 50 метрів проклали, устелили, засипали, підсипали трошки щебнем, забрали грязюку, поклали колодязь і приступили до нових 50 метрів. Паралельно проходить і підключення дворогосподарств до новоствореної мережі. Це контролюють представники Іршавського комунального підприємства по водопостачанню, простіше – водоканалу. На сьогоднішній день претензій по технології і по техніці виконання до виконавців з нашого боку немає. Місцеві жителі проведеним роботам радіють, проте зізнаються, що від розритих вулиць та болота стомилися. Хоча як його уникнути у цю пору року та при проведенні такого виду робіт – питання. То я не знав, коли завершать, так вже почали, та вже місяць коплють, та вже дійшли досить до нас, та може до Нового року туди кінчать усю вулицю. Ну та проводять, то най проводять, так молодим треба буде, ні, каналізацію. Я дуже радий, що така робота велика ще робить, но вмісті з тим треба було зробити і водопровод, бо водопровод вже багато років. Якщо б зробилася водопровод, каналізація, і я би пропонував
хоча б одну вулицю в Варшаві зробити таку показову. Ремонтні роботи по проведенню каналізації на вулиці Тітова обіцяють завершити до Нового року. Опалювальний сезон на Закарпатті проходить стабільно. Наразі опалюються усі заклади соціальної сфери. 574 дитсадки, 667 шкіл, 47 лікарень, а також 35 житлових будинків у місті Рахів. Про це йшлося під час спільного засідання антикризового енергетичного штабу та оперативного штабу із питань забезпечення підготовки та стабільного проходження опалювального сезону. Окрім того, за підсумками засідання, райдержадміністраціям доручено розробити алгоритм взаємодії відповідних служб із залучення патрульної поліції, служби автомобільних доріг, обласного гідрометеоцентру, управління ДСНС України у Закарпатській області під час погіршення погодних умов, особливо на складних ділянках автомобільних доріг, перевалах. Місцеві органи влади також мають організувати функціонування при суттєвому зниженні температури повітря, мобільних пунктів обігріву безхатченків, передбачивши харчування та медичне забезпечення. 7 грудня Україна відзначає День місцевого самоврядування. Це професійне свято для тих, хто працює в селищних, міських, районних та обласних радах. З нагоди свята в Закарпатській облраді відзначили нагородами за заслуги окремих працівників. Більше про урочисті заходи Тетяна Легеза. Вони відповідають за життя громади, за розвиток краю та, зрештою, наділені широкими владними повноваженнями. Сьогодні депутати усіх рівнів святкують своє професійне свято – День місцевого самоврядування. Побажати вам, в першу чергу, здоров'я, успіхів. І, не дивлячись на такий тяжкий час, ми всі зобов'язання, які брали, виконали. І це чи не найкращий день, аби підбити підсумки роботи посадовців. У міського голови Ужгорода цікавимося, що ж, на його думку, покращилося в місті. Каже, усього не переробити, але є що показати громаді. Ми маємо бюджетних запитів на наступний рік на 500 мільйонів гривень. І, звичайно, ми зараз шукаємо шляхи, де ці кошти знайти. Але це, що ми робимо нові вулиці, нові квартали, оце озеленення. На рівні області, на думку депутата Закарпатської облради Андрія Шакети, справжнім втіленням місцевого самоврядування є формування ОТГ. Громадськість разом обирає, з ким об'єднуватися і хто очолить громаду. Як приклад, на Тячівську ОТГ децентралізація вплинула позитивно. Це попри те, що в краї досі немає перспективного плану. Коли почався процес формування територіальних громад, то ми вже відчуваємо, що самоврядування більше. І це дає приклад навіть районним радам чи міським, скажімо так, приклад і натхнення. На жаль, Закарпатська обласна рада не є прикладом у сприянню децентралізації, тому що це, на жаль, єдина обласна рада в Україні, яка дотепер не затвердила перспективний план. В Закарпатті цей процес іде дуже зі скрипом, але тут, ну, формально відповідальна обласна рада, але все ж таки більше тут питань до обласної адміністрації, яка навіть не подає в обласну раду цей документ. Натомість голова облради задоволений роботою місцевих рад. І попри відсутність документу, громади об'єднуються і розвиваються. З перспективним планом, без перспективного плану воно йде, тому що громади створюються, в них проводяться вибори, їх очолюють найбільш достойні представники з місцевих громад, але вони мають можливість створювати це по своєму бажанню. Їх ніхто не зганяє, ніхто нічого не заставляє їх робити. З нагоди свята керівництво краю нагороджує найвищою відзнакою області депутата Закарпатської обласної ради Василя Лазоришинця. Доктора медичних наук, професора, депутата Закарпатської обласної ради. У мене є досить багато нагород, вже і наукових, і державних, але для мене ця нагорода сама дорога, тому що вона ініційована представниками Срібної землі, представниками Закарпаття. Дозвольте привітати вас із святом, побажати вам всім здоров'я, щастя, успіхів і миру над головою. Грамоти з подякою також отримують керівники районних рад та очільники департаментів та управлінь Закарпаття. Не забули депутати згадати і тих, хто поклав своє життя за суверенітет нашої держави на сході України. Пливе кроча.
Дві вулиці вже капітально відремонтували у Рахівському селищі Великий Бичків. Підрядники встигли укласти асфальтобетоном дороги на вулицях Богдана Хмельницького та Тараса Шевченка до першого снігу. Виконати ці роботи вдалося завдяки державній субвенції у розмірі майже 708 тисяч гривень, у виділенні якої посприяв народний депутат України Василь Петьовка. Новеньким дорожнім покриттям проїхалася наша знімальна група, тож далі більше. Розчистили та підсипали узбіччя, прокопали стічні канави, уклали асфальтобетонною сумішчю дорогу, капітально відремонтували у Великому Бичкові вулицю Шевченка. Буквально до першого снігу підрядники встигли завершити роботи. А ще кілька місяців назад тут була ґрунтова дорога у суцільних ямах, як на сусідній вулиці. Погано було, а тепер нормально. Моста не було, а поганому. Насипали файно, шутер такий, дрібонький. Дорога була погана, така як тепер, зробили нам дуже гарно. А це вулиця Богдана Хмельницького. Тут теж встигли до перших морозів прочистити стічні канави, підсипати узбіччя та укласти понад 800 метрів асфальтобетону. Одним словом, капітально відремонтувати дорогу. Ми на ту дорогу 20 років чекали. Протягом 12 років люди зверталися неодноразово. То один голова в нас був, тепер другий. Зверталися в селищну раду, щоб зробили дорогу, бо не можна було ні пройти, ні проїхати до церкви. Багато людей ходять. І взагалі вона як паралельна головній вулиці, то багато машин тут проїжджають. Ми дуже раді, і всі вулиці, жителі ще не вірилося, що за такий великий проміжок часу нарешті її зробили. У селищній раді кажуть, справді жителі цих вулиць неодноразово зверталися, аби відремонтували дорогу. Але коштів не вистачало, тому звернулися за допомогою до народного депутата Василя Петьовки, за сприяння якого надійшли субвенційні кошти, які вже встигли освоїти. За сприянням народного депутата Василя Васильовича Петьовки нам була виділена державна субвенція в сумі 707 тисяч 730 гривень на два об'єкти по асфальтуванню в нашому селищі. На вулицю Шевченка було 231 тисяча 765, на вулицю Богдана Хмельницького 469 тисяч 704 гривень. На цьому зупинятися не збираються. Наступною ремонтуватимуть вулицю 8 березня, але вже у 2018 році. Проектно-кошторисна документація на її капітальне відновлення вже виготовлена. В Україні з початку року зафіксовано 140 випадків африканської чуми свиней. Протягом другого ж півріччя зафіксовано 41 випадок захворювання на ЧС. Про це йдеться у повідомленні Державної служби з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів. У службі відзначили, що в другому півріччі поточного року збільшилася кількість виявлення випадків в дикій фауні – 17 випадків. Всього протягом року в Україні зафіксовано 140 випадків, з них 111 серед домашніх свиней, 24 серед диких і 5 інфікованих об'єктів. За підрахунками профільних асоціацій, збитки від поширення африканської чуми вже перевищують 1 мільярд гривень. На гострі респіраторні вірусні інфекції в Україні захворіли майже 200 тисяч осіб. Про це йдеться в інформаційному бюлетені Центру грипу та ГРВІ. Зокрема, в бюлетені підкреслюють, що активність грипу в регіонах України залишається низькою. Повідомляє, що найвищий показник захворюваності зареєстровано в Київській області, найменший – у Тернопільській. Найчастіше хворіли та потребували медичної допомоги в умовах стаціонару діти до 14 років. Крім того, в жодній з областей України епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ не перевищений. З початку сезону щеплення проти грипу зробило 138 тисяч людей. Щорічно європейці витрачають на алкоголь 130 мільярдів євро. Про це свідчать дані Євростату. За підсумками 2016-го, серед країн-членів ЄС найбільша частка витрат на алкоголь зафіксована у трьох країнах Балтії. Естонія – 5,5%, Латвія – майже 5,8% та Литва – 4%. Слідом ідуть Чехія та Польща, Угорщина та Фінляндія – близько 3%. Водночас найнижча частка витрат на алкогольні напої була зафіксована в Іспанії та Італії. За ними йдуть Австрія, Португалія та Німеччина. Тут частка витрат коливається в межах 1%. Зазначається, що дані не враховують алкоголь, придбаний європейцями у ресторанах та готелях. Україна завжди ставить в приклад Європу, піднімаючи вартість комунальних послуг, збільшуючи акциз на алкоголь та тютюн, скасовуючи регулювання цін на продукти харчування. І за рівнем цін наша держава вже майже доросла до неї, чого не скажеш про зарплату. Зокрема, в Угорщині продукти харчування коштують стільки ж, як і в Україні, а от мінімалка в 4 рази вища. Тему продовжить моя колега.
Поїхати на закупки окремих товарів в Угорщину для закарпатців не проблема. Продукти харчування у сусідній країні часто дешевші, ніж в Україні, та якісніші. І це незважаючи на підняття курсу, після якого ціни для українців істотно зросли. Буває, що у вас на Закарпатті ціни набагато вищі, ніж тут. Може бути таке, що кілограм яблук в Угорщині буде коштувати менше, ніж в Україні. Ми вирішили перевірити, скільки коштують продукти першої необхідності в Угорщині. Ми брали до уваги середні ціни на товар. До прикладу, літрову сметану тут можна купити за 30 гривень, молоко – за 17, 100-грамову пачку масла – за 29 гривень, вартість кілограма борошна – від 11 до 20. М'ясо також не набагато дорожче, ніж в Україні. Теоретично, свинина у нас коштує приблизно стільки ж, як у вас в Україні. В рази дорожче тут алкоголь, тютюн і, що цікаво, хліб. Єдине, що варто купляти в Україні, це хліб, адже мінімальна його ціна в Угорщині від 20 до майже 40 гривень. Дивує, що ціни на більшість продуктів такі ж, як і в Україні, але ж зарплата мінімальна більша. Якщо в українців вона складає 3200 гривень, то в угорців – у 4 рази вища. Зараз мінімальна зарплата складає приблизно 90-100 тисяч форентів. Середня зарплата, якщо відняти податки, то 200 тисяч форентів. З податками – 300 тисяч. Середня зарплата – близько 130-140 тисяч форентів. Десь 35-45 тисяч форентів у нас іде на харчування. Тож пересічний житель Угорщини із середнім рівнем достатку може собі дозволити смачно поїсти і не мати боргів за квартиру. Унікальний дендропарк на Закарпатті функціонує на околиці села Березинка на Мукачівщині. Створений він ще 60 років тому. У 2013-му був реконструйований і вже нині до уваги відвідувачів понад 2 тисячі деревно-чагарникових порід, серед них чимало і екзотичних. Детальніше про родзинки дендропарку Березинка Ірина Ковальчук. Понад 2 тисячі видів дерев та чагарників розмістилися на 34 гектарах дендропарку «Березинка», що на Мукачівщині. Створений ще 60 років тому, у 2013 році дендрарій отримав друге дихання. Рекультивація ґрунтів. Наново відреконструювалася теплиця і почалися проводити посадки різних порід дерев. Запас самої дендропарку дуже великий по видових культурах. Але дещо ми поповнюємо з часу в час другими колекціями. Поповнюємо колекція дуба, наприклад, дали нам дуб Делашампа, дуб гостролист. Колекція лікарських рослин представлена у дендропарку різними видами, про властивості яких прості люди навіть не здогадуються. Простий, здається, декоративна культура лапчатка кустова, але його в народі називають курильський чай. Гінгобілоба, якщо ви всі добре знаєте її якості. Росте лимонник китайський, це лікарська культура. Ростуть, наприклад, бархат тамурський, який є як цінна промислова культура, з неї виробляється як пробкове дерево, але вона дуже цінна як лікарська рослина. Раніше з неї виготовляли дуже діючий препарат від туберкульозу, що на даний момент є дуже проблематично для Закарпатської області. Понад 350 видів екзотичних рослин у колекції дендропарку. До прикладу, тис ягідний, з якого вирізають різні фігури, аби прикрасити подвір'я чи парки. Варто додати, що у дендропарку він представлений аж 6 видами, а це криптомерія японська. Вона адаптована максимально до наших ґрунтів, так що вона прекрасно буде рости. Лише треба зауважити, що вона так міняє, вона взагалі-то зелений має колір. Але всі в основному породи, які походять з Японії, Китаю, вони такі трішки хамелеончики. Вони міняють колір на зиму. Це китайська ялиця, якщо просте назву. Справа в тому, що дуже цінна деревина, і з неї в Китаї, в Японії заможні селяни, або заможні багатії, робили себе як гріб. Через те, що по їхньому повір'ю, вона до 400-500 років не гниє у землі, то означає, що вона дуже цінна деревина. Це шишка кедра ліванського. Якщо ви знаєте, хто догадується, хто не знає, кедр ліванський то для цих для людей вважається як священним деревом, хто сповідує християнство.
За старовинними легендами, саме з кедра Ліванського був зроблений Ноїв ковчег, церква Соломона та дерев'яні деталі гробниці Тутанхамона. Ще одна родзинка – екостежка, на початку якої встановили пам'ятний знак, що у 1995 році дендропарк Березинка був учасником міжнародного симпозіуму по буку у Європі з 30 країн світу під егідою Міжнародної спілки лісових дослідницьких організацій. Тут недалечко 160-річне насадження бука чистого. Це ми готували, Карпатська лісова науково-дослідна станція, цей об'єкт. А в дендрарії Березинка ми там трошечки пройдемо. Хотіли репрезентувати і мотивувати тим, як зростає бамбук з іншими породами-інтродуцентами. Мова стояла про те, як можна використати потенціал букових типів лісу, тобто продуктивність підняти за рахунок ведення, так казати, тих чи інших порід, які акліматизувалися в умовах Закарпаття. Основне призначення дендропарку – забезпечення лісгоспів культурами для відновлення лісів. Також продаж для населення, а ціни тут доволі демократичні – від 80 до 200 гривень за саджанець, залежно від виду та розміру. Крім того, еколого-просвітницька діяльність. На базі дендропарку проходять уроки природознавства. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Реконструкція освітлення, якість та економія, алея різьби, витвори мистецтва, презентація книги, екскурсії Ужгородом. Таким побачили день сьогоднішні журналісти нашого телеканалу. Більше дивіться на нашому сайті, в мережі YouTube та в соціальних мережах. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бажаю вам приємного вечора. Побачимось на цьому ж каналі.